Trebuie să abra și eu pe el. Nivel contactu s timpul. Ăla este nașa mai. Da, și eu vezi pe aici ce nu-ți dă. Чи ви вже помічете пошло? Я би пошел десь вольту, бо врам теж. Знаю, помесу. Так будемо грати лачок, то це не. Бо поки буде не вищу, ви то так будемо грати на місток. Ви поки за резерви будемо. Так. То так як за тиждень тему, де поки буде за Musi paść pierwsza brama. O. I teraz rzuć to. O. Thank you.